Ми бачимо для людей в першу чергу загрози в наявності енергоресурсів і в вартості енергоресурсів. Влада просто знущається над людьми, тому що на наступний рік в бюджеті заплановано збільшення мінімальної заробітної плати лише на 200 гривень. Мінімальної пенсії лише на 156 гривень. І ми розуміємо, що при таких показниках люди фактично не будуть мати можливості оплачувати за енергоресурси. Субвенції, які стали можливістю для незабезпечених, малозабезпечених людей вийти із критичної ситуації, влада в бюджеті 2022 року закладає меншими, ніж по факту 2021 року. Це означає, що при зростанні цін, при зростанні вартості енергоресурсів, фактично малозабезпечені люди, пенсіонери, безробітні залишаться один на один з проблемою. І при наявній сьогодні уже зростанні цін, це тільки у Миколи Тищенка гречка коштує 12 гривень, а м'ясо 50 гривень. Для людей ціни є, на превеликий жаль, на декілька порядків вищі. І люди залишаються наодинці з власними проблемами. Тому вихід із ситуації – це переорієнтування з корупційних схем, з відмивання грошей на допомогу людям, на допомогу соціально незахищеним верствам населення. І, на жаль, всі ці наші пропозиції в парламенті під час обговорення бюджету в першому читанні «Слуги народу» відкидають. Вони відмовилися збільшувати видатки освітянам, вони відмовилися збільшувати видатки військовим, вони відмовляються на сьогоднішній момент збільшувати видатки соціально незахищеним верствам населення. Але я переконаний, що з підтримкою людей ми будемо добиватись в українському парламенті допомагати тим людям, які сьогодні потребують. Ну, ситуація на На жаль, на сьогоднішній день, станом на сьогодні на ранок, угоди між комунальними установами і «Нафтогазтрейдингом» так залишаються і не підписаними. При тому, що на вчорашній нараді представників об'єднаних територіальних громад було дуже чітко заявлено, що всі документи, які вимагалися від об'єднаних територіальних громад, вони на сьогоднішній момент надані і залишається лише політична воля «Слуг народу» і представників місцевої влади спонукати державну компанію «Нафтогаз» укласти таку угоду, як це було передбачено меморандумом. Ми розуміємо, що меморандум – це була чергова брехня від влади. Починаючи від брехні, яка пролунала 2,5 роки тому на стадіоні, коли Зеленський уникнув питання про відмивання грошей в офшорних компаніях, і закінчуючи сьогоднішньою брехнею, коли влада відмовчується і не пояснює суспільству, чому було профінансовано 3 мільярди доларів українських грошей на фінансування енергетичного вугілля з країни-окупанта. Чи не є це безпосереднє фінансування тероризму? На підставі чого ми відновлюємо отримання електроенергії з Білорусі, читай, з країни-окупанта? І чи не буде це фінансуванням тероризму? І чому на сьогоднішній момент ці справи не є в розслідуванні правоохоронних органів? Дякую.